Добре. Всім привіт. Ми на санках. А нас сніг падає, дуже круто. Знімаєш? Так. Та потім я сьогодні кинь. Кину. Як приїдемо. Наверх, там ще фотки зробимо. Ой. Ось тут зараз буде круто їхати. Тату. Напевно буде класно. А може ми з тої сторони з'їдемо, попробуємо, а? Ні, давай будемо тут. Один раз тут, один раз там попробуємо. А я тут стою великою горкою. Добре, але подивимося, де краще, бо тут бачиш, отут не зовсім. Ті решотки не зовсім. З тої сторони сніг є, а з цієї ні, можна дуже сильно. Тут багато горбів. Ми сюди вийдемо, з'їжджати краще, напевно, з тої сторони. Де цей хлопчик? А почекай, бо я. А вже запис де. Все, посунь. О, та сунь нас. Прилипло щочка. Чекай, та сніг мокрий просто. О, все. Все, досить, Віталік, досить. А? Ні, не бійся, давай. Йо! Дивіться, клас. Куди не долежить. Трохи, каже, на старті прилипли. Тобі треба було бути там. Тобі треба було бути там, зараз ти був. Такий сніг летів за вас. Ну. А давай я буду там. Що будеш? Вони я роз'їжджати. Добре, але ми з'їхали, ми маємо за собою сам санки два витягти. Зараз ми витягнемо. Все. Можеш їхати. Ой, ти сядь більше назад, бо ти як за сильно наперед сідаєш, то носиком можеш з'їхати і цього. Зараз ззаді тебе ж ніхто не сидить, тому можеш більше трошки назад підсунутися. О, так ось. Та давай сідай, сідай чуть далі, сядь, я тебе попхаю. Чуть далі. Ще. О, так, все, став ноги. Став ноги, поставив. Керуй. А, Діма, не біжи за ним, Діма. Іди сюди. Та Віталік з такими криками. Ти чого кричиш так? А там просто ти бордюр, що туди не треба було їхати, там бордюр. Треба було сюди вниз їхати, по дорозі. Іди сюди, тягни санки, йди сюди до нас. Діма, йди теж сюди. Хочеш, йди сюди, Віталік. Діма, ти теж підійди до мене. Йди сюди, я з тобою пораджусь трошки. Йди сюди скоренько. Чуєш? Може ми зараз туди підемо, там теж можна попробувати з'їхати. Отам о. Чуєш? Вон там. Може там о, зверху підемо, може там теж можна кататися. А? Не знаю, воно буде... Панничка. Не буде. Віталік! А ти робиш? Стані нормально санки вези. Я запускаю вам. Віталчик, за снурочок візьми. А вона вся за снурочок. Ну, бачиш, дівчинка правильно бере, а він щось за задницю тягне, ну. Де? От сюди, по цьому маленькому? А ти можеш цього? Головою об того стукнутися, об того. Ні, об оце. Розумієш? Ліпше. Ні, ну ми можемо двоє там попробувати з'їхати, в принципі. Я можу притормозити руками. Пригальмувати. Тоді ми... Давай, поїхав. Тату, може ми... Давай, бо в мене батарейка зараз сяде. Їде Віталік. У-ху! А, ми так швидко. Та треба керувати ногою трошки. Треба керувати.
Ну то їдь далі, давай, бо ми, ти вже другий раз, а ми то чекаємо. Це вже наша черга зараз. Ти вже, ні, ти вже два рази з'їхав, зараз ми тоді. Віталік, або ти їдеш вниз, або зараз ми. Давай, їдь вниз. Я сьогодні тут. Ну давай, давай їдь, бо зараз ми будемо. Ой-ой-ой. Ой-ой, тікай, бо зараз будуть і не їхати. Тікай, Віталік, в сторону. Тікай в сторону. Все, тепер ти давай. Сідай скоренько, бо ми вже замерзаємо тут. Тут коли не рухатись, то дуже холодно. Ми поки що з Дімою сходимо наверх, подивимося, де там ще можна з'їжджати. Клас. А ти їдь. Я там воно хочу. Давай їдь. Посунути тебе чи що? Посунути тебе? Давай, та сядь нормально, сядь далі, щоб ти попою не з'їжджав. Та де так аж назад? Трохи по центру. По центру попадеш назад. По центру. Ти не по центру сів. А чого? Та блін, та сядь ти трошки далі. Ну, чуть-чуть. Ти то забагато сідаєш, то задалеко. Ще. От тепер що? Поїхали. Зараз поїдеш, чекай. Так класно, чого? Що, тепер ми їдемо, давай сюди. Давай сюди, йди, йди, Діма, бери санки. Іду. Діма, бери, ти собі там валяйся, а ми їдемо далі. Діма робить ангела. Головою теж ляж. Щоб від голови був відбиток. Сильно так головою туди. Во. І ногами махай. Ногами махай. Во, зараз буде ангел. Тепер обережно. Обережно дай руку, вставай. Дай руку, дай руку, дай руку. Не зіпсуй, ангел, не зіпсуй. Ай. Виходь. Бачиш, який? Бачиш, який ангел? Вон крила. Тут ніби хвостик, а там голова. Зараз я зроблю. Зараз я зроблю десь тут. Де? А мені буде холодно без рукавиць. А, ну добре. Дивись. І отак. Та на мене не ляг. Та Віталік, ти був не чинув. Я ще новку так підав. Ей, в камеру не сип сніга. Ай, тако ногами ще. Опа. Ого, який ангел. З якими крилами. Ого. А я давай лягу. А я давай. Та ти в моє місце не лягай, ти знайди сніжок пустий. Бо ти, то не буде видно твоєї картинки. Ото Дімен ангел, ото от Діма поляв. А ти довго не лежи, ти махай ногами і руками, махай, сильно махай. Сильно? Та я сильно! Можу. А от так! Раз, два, раз! І ногами так само. От так. Все, тепер дай руку, щоб вставати, чекай. Щоб ти... О, тепер дивись, який вийшов. Бачиш? Вон там крила. О. А тут ніби хвіст, а там ніби голова. Не, то ноги не хвіст. Все. Ой, обтріпуємося і досить. Тепер йдемо туди, де ми хотіли на той спуск піти. Поки ще не зовсім мокрий.